Вчителька молодших класів 143-ї школи Наталя Зінчук рік працювала над новою програмою. Каже, цікаво було і їй, і маленьким школярам. Адже зараз діти не такі, як раніше. Тож нова шкільна програма давно була потрібна. Діти були у захваті. Це було дійсно динамічно, це було дуже позитивно. І дійсно з радістю діти працювали саме в цьому пілотному проєкті. Було цікаво, бо це незвична форма, це більше групових активних таких завдань було. Діти без особливого примусу, тільки на бажанні працювали, тобто це також було дуже ефективно. Учитель може сам якби розширити рамки уроку. Класна урочна система, не обов'язково учитель може перенести свій урок на природу, на подвір'я школи, в бібліотеку, в спортивну залу, в медіатеку. Розумієте? Ось цього немає рамок. Дзвінок. Не закінчили матеріал, ми продовжимо далі. Навіть години на ту чи іншу тему теж може коригувати. А зараз учитель дивиться стосовно того, як діти засвоїли цей матеріал. Аби стати вчителем нової української школи, треба пройти спеціальні тренінги. Для нас проводили тренінги, це було влітку минулого року. Протягом також року навчального ми збиралися, працювали для того, щоб удосконалити, дещо розібратися з якимись, можливо, моментами, які ще недосконалі були. І тепер ми являємося тренерами і навчаємо вчителів, які будуть у майбутньому набирати новий перший клас. Міністерство розробило методичні рекомендації, яким чином має бути влаштований освітній простір у новій українській школі. Наприклад, має бути 8 навчальних осередків, навчально-пізнавальний, змінні тематичні осередки, осередок гри із настольними іграми та інвентарем для рухливих ігор, художньо-творчої діяльності, куточок живої природи для проведення дослідів, відпочинку з килимом для сидіння, стільцями, кріслами, пуфами, подушками з м'яким покриттям, дитяча класна бібліотечка та осередок вчителя. На все це із державного та місцевих бюджетів виділена субвенція близько 1 мільярда гривень. Зараз вже розпочато закупівлю приладдя, обладнання для класів перших класів. Перші класи за рахунок субвенцій отримують і комп'ютерне обладнання, і дидактичний матеріал, такий необхідний при роботі вчителя. Першачкам навчальний рік за програмою нової української школи запам'ятався цікавими уроками та іграми з друзями. Нравиться іграти з друзями, математика. То, що мені подобалось, вішати різні приклади. По уроках мені більше всього подобається, звичайно, вирізати і все такое. А вот я научился математику очень сильно решать. Научился очень загадки сильно решать. Інші освітні проекти, зокрема «Інтелект України», в наступному році ще діють. Подальша їх доля в національній системі освіти поки що остаточно не вирішена. Кирило Бережний, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.